16 листопада в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Журналісти газети «Наше місто» зажадали написати матеріал про діяльність телеканалу. Але замість сухих викладок і кумедних історій, на які багата кожна редакція, ми запропонували експеримент. У результаті газетярі спробували себе у деяких телепрофесіях і відстежили процес створення новин – від написання тексту до видачі матеріалу в ефір. Екскурсія до Дня працівників телебачення на 9-му каналі починається з Ньюзруму. Тут журналісти перетворюють зібраний на зйомці матеріал у майбутній сюжет. Розшифровують інтерв'ю, пишуть закадровий текст. Далі текст перевіряє редактор, потім його начитують. Колеги з газети «Наше місто» спробували свої сили в цьому, на перший погляд, простому завданні. У міській бібліотеці відбувся концерт, в рамках якого малі музиканти мали можливість. Іноді для сюжету журналісту потрібно відео з архіву. Наразі більша його частина зберігається на комп'ютерах. Проте залишилися і старі касети, які можна прочитати тільки за допомогою спеціальної техніки. Механізм монтажу з часу створення телекомпанії суттєво змінився, розповідає режисерка Олена Новікова. Журналіст повинен був продумати, які матеріали йому потрібні архівні, піти сходити до архіваріусу, архіваріус по бумажкам іще, що ж потрібно, знаходить касету, виставляє в магнітофоні касету, тільки після цього дає журналісту, він з цієї касети йде на монтаж. Раніше для того, щоб поміняти містами два куска, потрібно було зробити більше дій, потратити більше часу, ніж зараз. На думку Олени, робота на телебаченні неможлива без системи і скоординованості усіх працівників. Телебачення – це велика командна робота. Без якого-небудь чоловіка, без якої-небудь операції – це невозможно взагалі в принципі. У студійній апаратній регулюють роботу камер в студії, звук ефіру, відповідають на дзвінки глядачів та керують суфлером. З апаратної ефіру відправляють сигнал на передавальний центр. Звідти новини розходяться по області. Начальник апаратно-студійного комплексу Сергій Болобан працює на 9-му каналі більше 20 років. Найцінніше в роботі для нього – це емоції, що викликають прямі ефіри. От коли посидиш в прямому ефірі часик хоча б, то такий сплеск адреналіну, радості, удовольствия виконав роботу. Я жалію про те, що зараз дуже багато передачі йдуть в записах. Прямий ефір ні з чим не може зрівнятися. Це не тільки красиво, живо. Ну, це адреналін. Сергій Семенович також зазначає, раніше процес створення новин був фізично важчим, ніж зараз. Якщо вспомнити старі часи, коли перший раз познайомився з телевізором, ця камера 150 кг без підставки, плоская, серо-біла, не чорно-біла, як ми її називаємо, а серо-біла плоская зображення. Нині камера в руці, спокійно тримає навіть жінки, дівчатки, дівчатки. І качество картинки кінотеатру. Екскурсія завершується у студії. Тут працюють ведучі новин, погоди, різних програм, спілкуються з гостями. Запис ведуть одночасно 5 камер. Журналістські газети «Наше місто» діляться враженнями та зазначають. Зсередини робота в студії та й взагалі на телекомпанії виглядає зовсім не так, як з екранів телевізорів. Коли дивишся телевізор, ти бачиш одну точку, стіл ведучого. Бумажки, які лежать перед ним, оказывается, це велика кімната, там, де скільки там 5 или 6 камер, много людей, всі зайняті своїм ділом. Смотришь по ту сторону екрана, кажется, що це так легко і швидко, а на самом деле стільки процесів, стільки людей зв'язано, зав'язано, це на самом деле колосальний труд. Мир в мірі. Своя така атмосфера, вона непередаваема. Співробітники 9-го каналу вітають усіх колег із професійним святом. Хочу пожелати всім, хто причастен к связи, телевидению, здоров'я і чесних прямих ефірів. Я ж дякую всім за увагу, а своїх колег-телевізійників, радійників і зв'язківців вітаю з професійним святом. Те, що ви бачите в кадрі – результат роботи великої команди операторів, інженерів, режисерів. Тож я особисто дякую команді 9-го каналу. Ви кращі!